знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. У селі Загайці Шумського району горіла житлова будівля. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку на площі 3 квадратних метри. Місцеві жителі ліквідували пожежу до прибуття рятувальників. У Чорткові зайнялася недіюча господарська будівля. Вогонь знищив речі домашнього вжитку на площі 4 квадратних метри. Під час пожежі у приміщенні перебувало 2 людей, їх рятувальники вивели з будинку. І у Тернополі на вулиці Мазепи у житловому будинку горіла кухня, зайнявся кухонний гарнітур та речі домашнього вжитку. Власник квартири загасив полум'я до того, як приїхали рятувальники. Чоловік через отруєння продуктами горіння був госпіталізований до лікарні. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. А медики швидкої допомоги розповіли нам, що вчора ввечері у Тернополі на вулиці Мазепи гасити пожежу рятувальники викликали вони. Адже до швидкої о 23:20 подзвонив власник помешкання і повідомив, що його квартира горить. Чоловікові 26 років, лікарям він сказав, що пожежа почалася, коли він спав, з діагнозом отруєння продуктами горіння. Його доставили до університетської лікарні. Загалом за добу лікарі швидкої допомоги в області 419 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 150 викликів і госпіталізували 41 людину. За ніч у місті було 70 викликів і госпіталізували 20 осіб. Бригада швидкої виїжджала на вулицю Колонтая-2. Там побилися 2 чоловіка. Був травмований 58-річний чоловік. У нього закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, забійна рана тім'яної ділянки, гематоми голови, госпіталізований в університетську лікарню. І о 2:54 також був виклик на вулицю Гжицьких у нічний клуб. Травмований 24-річний чоловік. Медикам він повідомив, що його побили охоронці нічного клубу. У травмованого забій нижньої щелепи та нижньої губи. Від госпіталізації він відмовився. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. І нагадуємо, що сьогодні від ранку маршрутки Тернополя не курсують, пасажирів возять тролейбуси. О 9:00 ранку керівник комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх має нам повідомити, скільки тролейбусів сьогодні обслуговують людей і скільки пасажирів електротранспорт міста перевіз учора. І сьогодні о 9:00 годині кореспонденти новин поспілкуються із водіями, які долучилися до ініціативи «Підвези». Зазначу, акція розпочалася вчора, тоді до неї долучилися члени тернопільського осередку «Автомайдан». За словами члена «Автомайдану» Юлії Гесюк, водії з громадської організації підвозять додому або на роботу тернополян, які стоять на зупинках громадського транспорту в місті. Про те, як працює ініціатива, ви почуєте у наступних випусках. Долучитися до ініціативи «Підвези» можна у Фейсбук за хештегом «Підвези» або «Підвези ближнього Тернопіль». І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.